Потрійна ДТП. Аварія сталася 30 листопада в Сумах на вулиці Харківській, неподалік від Хімпрому. За попередньою інформацією, водій за кермом ВАЗ-2108 у стані алкогольного сп'яніння спричинив зіткнення одразу з двома автомобілями. Одного з пасажирів затисло на задньому сидінні. За допомогою спеціального обладнання рятувальникам довелося розрізати стійки, аби витягнути постраждалого. Його госпіталізували до лікарні. 43-річний водій автомобіля 2108, не вибравши безпечної швидкості в русі, не впоравшись з керуванням, допустив виїзд на смугу зустрічного руху та здійснив зіткнення з автомобілем Toyota RAV4, водій якого рухався у зустрічному напрямку. В подальшому автомобіль ВАЗ-2108 внаслідок некерованого руху здійснив зіткнення з автомобілем Dacia Logan, водій якого рухався позаду Toyota.